Вітаю всіх, хто зараз із телеканалом ЮА Сума. Ви дивитесь програму «Пряма мова». Мене звуть Христина Бондаренко. Сьогодні пропоную поговорити про ювілей нашого офіційного документу Конституції України. Цього року їй 20. Які історичні передумови сприяли цьому процесу та про документи попередників? Далі про це у розмові із нашими гостями. До студії завітали Іван Мозговий, завідувач кафедри гуманітарних дисциплін Сумського державного університету. Він доктор філософських наук та професор. Я вас вітаю. Вікторія Гробова, доктор юридичних наук, професор. Вітаю, пані Вікторія. Та Владислав Грицай, нумеролог, який нам сьогодні допоможе розібратися у темі цифр. Так? Також з нами сьогодні на телефонний зв'язок вийде експерт реанімаційного пакету реформ, точніше групи «Конституційна реформа РПР» Юлія Кириченко. Та про це трохи згодом. Поки ж пропоную розпочати нашу розмову у студії. 28 червня 96 рік. Так? Після 24-годинної роботи Верховна Рада другого скликання проголосила офіційний український документ «Конституцію України». І перш ніж детально говорити про історію цього документу, це питання спільне до всіх. Конституція України, яке значення має саме для вас? Буквально по хвилині. Пане Іване, напевно, вам слово. Конституція України – це ось така маленька книжечка, яка має в собі всі основні закони, на основі яких формується інша законодавча база. Це той документ, який гарантує права громадян, їх захист і, власне, коротше, буття цивілізованої держави, оскільки європейські держави, американські держави не так давно стали державами, які мають конституцію, а до того це були монархії, де такого закону не було прописано. І тому наявність такого закону засвідчує, що ми є держава цивілізована, в якій людина може відчувати себе повноцінним громадянином із цілим комплексом прав, свобод, ну і, звичайно, обов'язки. Без цього вона немає нічого, вона позбавлена всього. Тому в тих країнах, де, не дай Бог, відбувалися перевороти, то коли хотіли позбавити людей прав, відміняли Конституцію. Пані Вікторія? Ну, по-перше, це документ є суспільства і документ основний є держави. Я як громадянин держави своєї, то для мене це документ, в якому викладені зобов'язання, якими повинні слідувати громадянин України. Крім того, що тут визначені права, тут визначені у нас і обов'язки наших державних органів, нашого органів місцевого самоврядування, ну і наших громадян України. І це потрібно не забувати, крім того, що у нас є права, у нас є ще і обов'язки. Владислава, тобі слово. Конституция Украины. Ну, это, наверное, будет удивительно, но я вообще-то юрист по образованию, поэтому я немножко знаю, что такое Конституция, как основные ее принципы действия. Ну, сейчас, естественно, в другом амплуа здесь. И хочу сказать, что Конституция для меня это как некое отображение общности, да, вот если мы, скажем, о законах биоэнергии поговорим, как это работает, да, немножко с другого ракурса буду смотреть, есть мысли, есть слова и есть действия. И вот человек может лучше всего воздействовать на слова. Если он правильно воздействует на свои слова, то тогда меняются мысли, и тогда мы переходим к другим действиям. Лично для меня Конституция – это некий список правил, которые есть, но которого нужно придерживаться, и которые нужно понимать. И еще в бытность, когда я был студентом, я всегда говорил о том, что есть буква закона, есть дух закона. И вот с буквой закона в Конституции все хорошо. А то, что касается духа закона, здесь есть нюанс. Про це ми трохи згодом поговоримо, а зараз пропоную перейти все ж таки до теми історії. Пане Іване, Конституція України, із чого все починалося, який правничий документ, можливо, не один, був першим в історії України, не лише незалежною? Ну, справді, Франція, Сполучені Штати фактично переходять на конституційний устрій з 18 століття. І часто ми чуємо таку інформацію, що Україна є першою державою, яка, власне, коротше, запропонувала світові перший проект Конституції, хоча він за відповідних історичних обставин не був реалізований. Дійсно, так можна стверджувати, оскільки перед Конституцією Пилипа Орлика 1710 року можна назвати тільки Конституцію штату Вірджинія, який тоді ще не був ні окремої держави, просто одна з англійських колоній була. А державна конституція
французьке, американське, вони вже значно пізніше прийняті. Тобто це засвідчує своєрідний такий сплеск цієї правничої думки в Україні і прагнення наших далеких предків жити за цивілізованими нормами, коли навколо були абсолютні монархії, де про якийсь конституційний устрій мови не могло йти. З того часу були такі спроби прийняти конституцію, або приймалися неодноразово, скажімо, в нашій державі це було в подальшому. 1918 року була Конституція Української Народної Республіки. Теж за складних обставин вона не змогла бути повністю реалізована, оскільки агресія Росії припинила в подальшому існування української держави. Ну і можна назвати чотири Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки 1919, 1929, 1937, 1978, які були просто калькою з Конституції Росії або Радянського Союзу. І ці декларативні документи, звичайно, відображали фактично панівний домінуючий статус комуністичної партії, а не реальні права і свободи громадян. Ну і був конституційний акт Західноукраїнської республіки, а також спроба прийняти конституційний закон в Карпатській Україні в 1939 році. В Україні з першого дня незалежності, як ви вже зазначали, йшла робота по формуванню такого документу, ну і вона з великими потугами здійснилася в 1996 році, а після того було 6 змін до Конституції. Якщо умовно поділити увесь конституційний процес, так, який відбувається у незалежній Україні, на кілька етапів, можливо, є якісь конкретно визначення? Якщо навіть спиратися на те, що Конституцію вже сучасної України там 96-го року і приймали цілу ніч, і перед цим також передавали дуже багато етапів процесів, можливо, є якісь конкретно визначення? Чи таких етапів? Поділити, ви маєте на увазі етапи виділити конституційного процесу? Так, так, так. Ну, от перший етап, можна умовно сказати, це формування Конституції як основного документу. Перші 5 років незалежності, хоча навіть з кінця 80-х вже цей процес пішов, з першими більш-менш демократичними виборами в 90-му році. Далі, перша така зміна в 2004 році, скажімо, перше насильництво над нашою Конституцією, коли відбувалася помаранчева революція, як ми пам'ятаємо, і гостре протистояння двох таборів викликало необхідність якогось компромісу. Ну, на жаль, цей компроміс був зроблений таким чином, що в той складний період, коли президент, мабуть, мав би користуватися більшими повноваженнями, їх у нього обмежили. І та ейфорія, те довір'я, яке було виявлено на той час Ющенку, як з суб'єктивних, так і об'єктивних причин не було реалізовано. І далі все повертається на свої, як кажуть, статус-кво, поновлюється в 2010 році, коли з приходом до влади Януковича він тепер свої повноваження повертає. Фактично, держава знову стає президентсько-парламентською. Далі робляться окремі такі зміни, що стосуються виборів, що стосуються податкової системи. Ну і серйозні зміни відбуваються у 2014-16 роках, коли ті новації, які вніс Янукович, вони знову відміняються. І на сьогодні ми знову говоримо про те, що Конституція може вдосконалюватися, але не вироблено принципів, яка мета ставиться. Просто перетягувати мотузку, яка гілка влади стане вагомішою, чи якісь ключові пункти мають бути тут відображені. Ми про це поговоримо більш детально пізніше. І таке запитання, якщо все ж таки у цьому аспекті згадувати суспільство. Як, на вашу думку, як впливали перші конституції на життя пересічних громадян? І, пані Вікторія, також запитання до вас. Який вплив на суспільство українське має конституція нині?
Конституція має дуже великий вплив на сьогодні, тому що якщо ми візьмемо нашу конституцію діючу на сьогоднішній день, то більшість людей скаржиться, що у нас не дуже досконала конституція. Як з юридичної точки зору, з юридичної техніки, то у нас дуже добра конституція. Вона дуже добре виписана. Але питання, дотримуються правових норм у нас органи влади, це вже інше питання. Але вона зроблена у нас за традиціями письмових конституцій, вона у нас розділена на розділи, у нас є преамбула, в якій там прописано, що це від імені українського народу приймається конституція. В загальних засадах у нас виписані всі демократичні засади, які тільки можна, і прописано, яка у нас Україна, і прописан поділ влади, про те, що казали, і зазначена система стримувань і противаг в конституції. Але все ж таки, коли приймаються такі зміни до конституції, от вже пан згадав про зміни Конституції, які відбувалися в 2004 році, потім далі в 2011 році і зараз в 2014 році останні зміни, які були, стосувалися форми правління, і що зазначається в Конституції, то, звичайно, Конституція викладає загальні норми. Конституція не може передбачити якісь особисті питання і дуже вузькі якісь локальні повноваження якихось органів. То треба обов'язково приймати, звичайно, далі закони, які б працювали і розкривали норми Конституції. Тоді це буде правильно і вірно. От якщо ми візьмемо найдавніша Конституція Сполучених Штатів, да, вона була в них прийнята в 1787 році, і там тільки два десятки було прийнято змін до цієї Конституції. Тобто це символ держави, це документ, це паспорт держави, і тому не можна казати, що там щось треба вкласти, там права споживачів, або права ще якихось там, або як в китайській конституції, да, було зазначено, тільки одна дитина в сім'ї, і от буквально нещодавно вони внесли зміни, що може сім'я мати двох дітей. То от конституція, загальні засади є визначені, права людини визначені, обов'язки визначені, діяльність органів влади визначена, територіальний устрій визначений, а вся далі конкретика повинна бути вже прийнята в законах. І тоді це буде вірно працювати. А чи є взагалі нашу конституцію, ну, я спілкувалася там з політологами, істориками, вважають як найбільш демократичним документом, тому що вона вмістила в собі цей конституція Франції, також якісь аспекти. Чи є якась схожість із попередніми конституціями, про які вже говорив пан Іван, і перша Пилипа Орлика там 1710 року, чи в принципі ми повністю там... Якщо ми будемо брати конституцію Пилипа Орлика, ще можна назвати друга назва конституції, це конституційний договір, так скажемо так, ще назва друга конституція цієї, то можна сказати, що перше започатковано було поділ влади в цій конституції, то і в цій конституції, в нашій діючій, також він є в загальних засадах, зазначено, що влада поділяється на законодавчу, виконавчу і судову владу. Це є і в цій конституції. Якщо брати конституції, які були прийняті при Радянському Союзі, то ми тоді треба звертатися до форми правління, форми устрою. Це була інша держава. І якщо це був державний устрій один, то зараз у нас унітарна країна. То не можна порівнювати, скажімо, такі основні моменти. Скажімо, не було інституту президентства тоді, зараз він є і він зазначений в Конституції. Тобто, такі от моменти відображені в діючій Конституції. Звичайно, якщо ми будемо говорити, що Радянський Союз – це авторитарна країна, то будь-які демократичні засади, які можна зазначити в Конституції, вони і на сьогодні є в сучасному світі, це не значить, що вони виконуються в дії. І якщо заглиблюватися у процес сповна, Владиславе, запитання таке до тебе, то слід згадати і дату прийняття офіційного документу, це 28 червня 96 рік. Можливо, воно якось посприяло сучасному конституційному процесу? Що можеш сказати з цього приводу? Так, да, от уже говорилося о том, що конституція – це некий паспорт, і так на самом деле є, то есть є паспорт небесний, є паспорт земний. Паспорт земной – это название, если мы говорим про человека, то это его имя, фамилия, отчество. Да? А если мы говорим о паспорте небесном, то дата рождения. Точно так, как у человека есть дата рождения, как есть дата брака, дата каких-то важных событий, так есть и дата рождения Конституции. Если мы проанализируем дату рождения Конституции Украины, это 28.06.96, да?
то интересная штука получается. В нумерологии есть одно очень такое простое, абсолютно простое правило. Мы суммируем все числа до одного и редуцируем до одного числа. То есть, если мы суммируем все числа дня рождения Конституции, мы получим число 41, и потом 4 плюс 1 мы получаем пятерочку. Что такое пятерка? Пятерка в нумерологии – это число перемен. Это число нестабильности и постоянного какого-то процесса. И в итоге мы это четко просматриваем и на примере Конституции, потому что Конституция Украины, она нестабильная, она постоянно как-то улучшается, ухудшается, то есть какие-то процессы происходят, постоянно есть какой-то недочет. Она с позиции вот... слов прописано все хорошо, но с позиции энергии, да, с позиции вот того ресурса, который в него был вложен, исходя из даты рождения, это на самом деле есть некая нестабильность и некий постоянный процесс. Я люблю говорить так, что можно картошку сажать в январе, а можно сажать в апреле. Вот в этом главный смысл нумерологии. То есть есть для хороших положительных дел всегда есть хороший день для начинания. Так мы, например, вот сегодня тоже уже упоминалась Конституция Соединенных Штатов Америки, которая считается одной из самых стабильных, очень легко проверить. Конституция Соединенных Штатов Америки была принята 17 сентября 1787 года, если не ошибаюсь. Если мы сложим все числа до одного, мы получим 40. 4 плюс 0 – четверка. Четверка в нумерологии – это стабильность, как раз-то наоборот. Четверка в нумерологии – это квадрат, это стабильная фигура, это фундамент, который дает основу, фундамент, который дает необходимый ресурс для дальнейшего развития. И в итоге мы получаем, что, как я люблю говорить, что можно верить в нумерологию, можно не верить, работает это независимо от этого. Поэтому на примере Конституции Украины можно смело заявить, что день принятия такого фундаментального закона, как Конституция Украины, був неудачним. І якщо все ж таки задавати питання спільне, ось у нас вийшла п'ятірка, так? Ми приймали цілу ніч. Тобто, якщо ми прийняли Конституцію 27 червня все ж таки, то у нас би ситуація была краще, чи в принципе это от того не зависит? Знаете как, скажу так, что можно много и долго рассуждать, но мы имеем то, что имеем, и как нумеролог с серьезным опытом, да, просчитавший более 10 тысяч человек, могу сказать, что как минимум дата 27.6.96 была бы намного более подходящей и намного более стабильной, нежели вот та дата, которую мы имеем на сегодняшний день. Ну, все ж таки, давайте нам ще проаналізуєш одну глобальну дату. Це 16 липня 90-го рік. Це дата прийняття декларації про державний суверенітет. І саме з цієї дати, вважаю, що свій початок бере сучасний етап історії конституційного розвитку незалежної України. Що можеш сказати з цього приводу? Ну, изначально число 16 является также не очень хорошим. То есть любые начинания, которые происходят 16 числа, они изначально обречены. Если мы говорим, например, энергиями Таро, то Таро 16 – это башня. Башня – это перемены, башня – это резкие какие-то изменения, которые несут в себе разрушение в той или иной степени. И если мы проанализируем всю дату, когда была принята декларация, да, то мы получим число 33, 6. Общее число 6. С одной стороны, это неплохое число. Шестерка – это число говорит о том, что был багаж, был ресурс для того, чтобы двигаться дальше. Да, день 16 несет какие-то перемены, какие-то постоянные, знаете, нестабильности в том плане, что нужно постоянно быть готовым к каким-то изменениям. И если мы говорим о дне, когда была принята декларация, то здесь заложена интересная энергия. Здесь заложена энергия того, что очень много труда предстоит в дальнейшем. Здесь заложена энергия того, что основу нужно ставить на промышленность и на аграрный сектор. То есть вот именно если мы говорим о независимости и дальнейшем развитии. Число также 33 – это высокодуховное число. Это говорит о том, что при принятии декларации о независимости – в этой стране в первую очередь должна ставиться духовность. То есть в первую очередь должно быть обращено внимание на обучение, на новые какие-то знания, на интеллектуальное развитие и в духовность в той или иной степени. Это не обязательно говорится о религии. Это говорится обязательно о том, что в этой стране не будет материального достатка до тех пор, пока пересечный громадянин не будет заниматься в первую очередь своей духовностью.
І все ж таки, вже тут починали ми говорити, як Конституція України змінилася за 20 років. Якщо говорити в глобальному сенсі, від 96-го, ось у мене зараз примірник 15-го року, я думаю, що є, напевно, і новіший вже. Можна, так? Да? Звичайно. Ну, змін було, якщо ми будемо говорити, кардинально, це можна сказати, два рази змінювалося в тому плані, що змінювалася форма правління. В 2004 році ми перейшли на парламентсько-президентську, потім ми знову перейшли на президентсько-парламентську і перейшли знову-таки на парламентсько-президентську республіку. Тобто оце отакі два були переходи з форми правління на форму правління. Більше Конституція не змінювалася, і зараз є зміни до розділу правосуддя, то на підписанні у президента знаходиться цей прийняті ці зміни. А розглядаються зараз питання внесення змін по децентралізації, які хочуть внести. Ну і все, більше нічого такого кардинального не було внесено. Тому відношення до Конституції за 20 років, от про це можна сказати, як відносяться громадяни, як відносяться інші країни до того, як ми самі відносимося до Конституції, то це, звичайно, важливе питання. І я думаю, що, цього приводу? Да, я думаю, що починаючи з дитячого садочку і з молодших класів у школах, треба виховувати у дітей повагу до цього документа. Це по-перше. По-друге, це то, що все, що записано в документі, треба виконувати обов'язково. Тоді у нас буде правова і демократична держава. А якщо ми будемо тільки про це гаслами говорити, то нічого не буде. Пане Іване, вам є що додати з цього приводу? Ну, в принципі, можна погодитися з тим, що серйозної еволюції не відбулося навколо Конституції. Мені процес оцей конституційних змін нагадує байку Крилова «Квартет». І висновок там, знаєте, як вміли грати, той висновок, а ви, друзі, як не садітесь, а музиканти не годітесь. Тому що ніхто справді не ставив питання вдосконалити сам законодавчий документ по суті, десь там демократизувати його, чи там зробити ширшими можливості для формування громадянського суспільства і, знову ж таки, демократизації. Процес ставився реалізувати вузькополітичні наміри певних політичних сил. Тобто, яка сила буде домінувати, як вона свої паростки пустить у різні сфери суспільства, опираючись на командні висоти. І в результаті таке протягування, воно зводилося до тих змін, які абсолютно не були ефективними, а потім через якийсь час переконували, що вони не підходять. Ну, це те ж саме, що у нас було з виборчим законом. Кожний раз сили, які засідають в парламенті, переконують, що новий закон, який вони пропонують, він буде кращий. Спочатку всі говорили, що найкращий – це по мажоритарній системі, потім сказали, що змішана найкращий, потім знову пропорційна система і так далі. Тобто кожна політична сила дивиться при нинішньому розкладі політичних симпатій, антипатій виборців, хто буде у виграші. Так само і навколо Конституції така гра зводилася до того, щоб перетягувати канат і забезпечувати домінування відповідної політичної сили. Ну, наприклад, от комуністи, вони завжди виступали за ліквідацію поста президента. І дуже все зрозуміло, тому що комуністи ніколи не могли, не зможуть провести свою людину на посаду президента. Але вони могли, маніпулюючи, як кажуть, низькими потребами мас, вигравати вибори по мажоритарній системі і в результаті шляхом домовленості, коаліції і так далі формувати фактично більшість в Верховній Раді, як вони не один раз мали. Тому їх інтерес був такий, і це відбивалося на діях навколо основного документу Конституції. В результаті, звичайно, можна говорити про перспективи серйозного покращення, поліпшення цього документу тоді, коли змінами над ним будуть займатися люди, які не виграють від змін Конституції. Скажімо, формування Конституційної асамблеї, де не депутати працюють, а зовсім інші люди, залученням широкої громадськості,
науковців, працівників з місцевих органів влади, тоді можна про щось говорити. І, зрештою, Конституція має прийматися на референдумі, а не в Верховній Раді, де розклад політичних сил, знову ж таки, надає їй певного політичного зафарбування. Ось така ситуація з цими, скажімо, не дуже серйозними змінами і можливі перспективи, якщо ми хочемо їх мати. Ну так, вже тут говорилося, що чи не кожен президент, так і з приходом на свій срок він під себе намагається змінити Конституцію, додавати якісь норми, закони. Але все ж таки, з такого останнього, можливо, були якісь такі принципи, аспекти, які відзеркалися у Конституції, які все ж таки мали позитивний вплив на суспільство? Чи, в принципі, воно ні до чого не приводиться? Ну, поки що ні до чого не приводиться, да. Ну, можна додати повноважень президента і буде за поданням президента обиратися голосуванням у Верховній Раді міністр якийсь додатковий в якійсь галузі, ну, я думаю, що це не приведе до таких кардинальних змін. Ну, от я міг би сказати, що деякі взагалі органи, можливо, навіть нам і не потрібні. От для чого потрібен Конституційний суд? Широкий апарат президентської адміністрації. Дискусію викликає поняття голів облдержадміністрації, наскільки це відповідає самому документу Конституції. Але дійсно, ну, те, що от у нас відбувалося, ці зміни, вони орієнтувалися абсолютно не на те, вони орієнтувалися на досягнення таких незначних, несуттєвих змін, тому маємо такий результат. Ми зараз можемо зателефонувати? Ні. Угу. Конституційний процес продовжує набирати своїх обертів. Уже тут багато говорилося, що зміни йдуть і зараз. Децентралізація це пов'язана з подіями на сході України та ситуацією з Кримом. І які зміни чекають на наш офіційний документ найближчим часом? У цьому нам допоможе розібратися експерт групи «Конституційна реформа» реанімаційного пакету реформ Юлія Кириченко. Ми можемо зараз почути? Доброго дня. Я вас вітаю, пані Юлія. Перше запитання ми вже почали обговорювати. Чи довершена сучасна Конституція України? Як на вашу особисту думку і вашої групи? Чи довершена? Так. Ну, дивіться, реанімаційний пакет реформ, Центр політико-правових реформ зразу після Революції Гідності консолідував експертів-конституціоналістів, оскільки основною вимогою і Революції Гідності була зміна механізму державної влади. І, звісно, конституційна реформа на часі, вона має відбутися, і вона має стосуватися, до речі, не лише правосуддя, яке вже відбулося 2 червня, а й децентралізації і реформи центрального механізму державної влади. Над якими конституційними правками, змінами працюєте зараз? Дивіться, якщо взяти владу, то в нас сьогодні є 2 напрямки. Це децентралізація, яка включає реформу органів місцевого самоврядування та реформу адміністративно-територіального устрою. Що в нас тут сьогодні? На жаль, ці питання поєднали з вирішенням збройного конфлікту на Сході. І з-за цього парламент не може знайти 300 голосів для остаточного схвалення цих змін. І на сьогодні вже є заяви перших осіб, президента, спікера парламенту, що на цій сесії нам не варто очікувати змін в частині децентралізації до Конституції України. Ще є один напрямок, який ініційований владою – це удосконалення правового регулювання прав людини. Але тут все на сьогодні знаходиться на рівні громадського обговорення. Навіть нема ще внесеного законопроекту до парламенту. І які перспективні зміни, перспективи взагалі Конституції України ви бачите у цьому документі і які зміни на нас чекають найближчими роками? Можливо, вже що запланували конкретно, крім тих 2 напрямків, які ви називали у попередньому? Наступний напрямок, щодо якого є консолідація експертного середовища та громадянського суспільства, це удосконалення форми управління. Тобто що це? Це реформа владного трикутника – парламент, президент, уряд.
тут у нас є дуже великі проблеми з подвійним підпорядкуванням виконавчої влади, з удосконаленням парламентаризму, статусу народного депутата, тобто скасування так званого імперативного мандата. До речі, експерти дуже скептично ставляться до повного скасування недоторканності народних депутатів. Це таки більше популізм, оскільки люди вважають, що треба скасувати. Але якщо так бути відвертою, то його треба обмежити, але певний імунітет залишати народним депутатам. Ну, і як вважає ваша група «Конституційна реформа», чи є майбутнє у нашому документі, аби його поважало українське суспільство, аби він став більш стабільнішим, а не вносилися туди постійні правки із приходом кожного президента на пост? Так, майбутнє є. Але в чому, який нам треба пройти ще складний шлях, я вважаю. За нашим соціологічним опитуванням, 50% громадян говорять, що вони навіть не читали Конституцію, навіть не читали будь-якого рядка з Конституції. Цим користуються політики. Вони знають ці результати також, вони свідомо порушують нашу Конституцію, і відповідним чином ми бачимо там і узурпацію влади, і інші негативні кризові моменти щодо механізму управління державою, щодо гарантування прав людей. Перш за все, треба почати кожному з просвіти. Якщо ми усвідомлюємо повноваження органів державної влади, це, я впевнена, не дає можливості їм її порушувати. Юлія, дякую вам за розмову. На все добре. Дякую, що долучилися до нашого. До побачення. До побачення. Можливо, є що додати до того, що було сказано? Я почув думку про те, що нам треба вдосконалювати форму правління, і всі проблеми в нас розв'яжуться. І я згадую те, що на політичних наших зібраннях постійно говорилося, коли відбувалися вже згадані зміни до Конституції, коли планувалося взагалі ледве не нову Конституцію прийняти, нам розповідали, що в нас зараз президентська республіка, нам треба зробити парламентську і стане все гарно. Потім подумали, ні, давайте зробимо парламентсько-президентську. Те, що нині існує, воно фактично є президентсько-парламентська республіка. Так от, якщо подивитися на сучасний світ, навіть ту Європу, Англія – монархія парламентська. Жити гарно людям. Інші держави є конституційні монархії, теж непогано живуть. Сполучені Штати – президентська держава, теж гарно живуть. Франція, ну, мабуть, президентсько-парламентська, теж непогано живуть. А ми яку не вибираємо, а злиденність продовжується. Так, може, справді проблема не в тому, яка гілка влади, яку перетягує, а може в тому, як вони взаємно здатні одна одну врівноважувати. І які є ричаги громадянського суспільства, щоб на ці гілки влади впливати реально. Щоб влада не перетворювалася в особу одного чоловіка, як сьогодні ми бачимо, фактично всі прагнення змінити Конституцію йдуть від президента і його адміністрації. І, на жаль, такі зміни, мабуть, не дуже обдумані, оскільки вони викликають досить таку насторожену реакцію суспільства, а може й негативну, особливо підміна децентралізації прагненням фактично до федералізації, підміна якихось економічних зон і так далі, якихось повноважень економічних на місцях, прагненням протягнути особливий статус Донбасу. Це зовсім різні речі, які нівелюють ті, ну, як би сказати, досягнення бойові наші, той патріотизм, загибель героїв за ідею вільної соборної України, отаким прагненням піти на поступки іншим діячам. І негативну викликає оцінку бажання України здійснити зміни до Конституції під тиском або Росії, або Заходу.
зміни до Конституції повинні бути пережиті, відчуті народом, як його прагнення зробити цей закон досконалим, а не просто тому, що комусь все ув'язується з наданням фінансової допомоги і так далі, і тому подібне. От в такій постановці питання сподіватися на те, що конституційний процес дасть позитивні результати, марно. І те, що от тільки що ми почули, що на цій сесії навряд чи буде поставлено питання, справді в даному формулюванні воно приречене на негативне сприйняття серед мас виборців, серед наших громадян. У цій студії сьогодні багато називалося країн та їх правничих документів. Конституція України чи відповідає стандартам світових документів? Чи таких стандартів в принципі не існує? В принципі, таких стандартів не існує. Це документ держави, і держава сама вирішує, який цей документ буде. Є, я вже говорила, писані конституції, і є не писані конституції, то це конституція, скажімо так, яку згадували сьогодні Великої Британії, це взагалі не писана конституція, а це звод законів, які діють ще з 13 століття. То для нас, от на сьогоднішній день, конституція, яка є, я вже повторюся, з юридичної техніки, це добрий документ. Тобто він читаємий, він доступною мовою написаний. То, що не читають люди, ми почули і не цікавляться, це вже от питання виховання і питання громадянства, от патріотичного виховання, скажімо, наших людей. Оце потрібно, да, на це звертати увагу. Ну, я б хотіла ще додати, що от є таке поняття в науковці, як жива та мертва конституція. І коли співпадає відносини, які є в суспільстві з нормами Конституції, то вважається, що Конституція жива. А якщо не співпадають відносини, які є суспільні з документом, то вона вважається мертвою, і тоді треба вносити зміни або в суспільство, або в документ. У нас співпадає все, так? Ну, на сьогодні не співпадає. Не співпадає, тому зміни все ж таки по децентралізації потрібні на сьогоднішній день. І вже ми почали фінансову децентралізацію, то треба переходити і до політичної, і до адміністративної децентралізації, тоді буде збалансування. Треба випрацьовувати, да, і вірно сказали, що треба звертати увагу на органи місцевого самоврядування, які будуть повноваження, тобто це обов'язково потрібно, і до цього треба підходити серйозно, щоб вносити зміни до Конституції. Не просто виписати, які будуть області, як буде поділятися на округа, регіони або ще як, а це тягне за собою повноваження, це тягне за собою бюджетний кодекс, це податковий кодекс і далі інші питання, і земельні питання, і адміністративно-територіальний устрій. Чи є якісь положення, які прописані у Конституції України, які ще з якихось причин не вступили у дію? Можливо, блокуються якимось чином? Немає таких норм, всі діючі. В Конституції всі діють норми, да. Всі норми. Одна така нюанс, на який треба звертати увагу. Справді, читаєш текст нашої Конституції, він набагато демократичніший, наприклад, за текст російської Конституції. Цілу низку питань можна знайти. От сьогодні актуальне поняття там негативний спротив так званому «русскому міру» і Кирилу як одному з ідеологів цього «русского міра». Так от, статус церкви в Росії фактично це статус одержавленої церкви. І зовсім інше формулювання поняття свободи совісті в нашій Конституції, і наш закон про свободу совісті і релігійні організації є одним з найдемократичніших в Європі. Але потім цей закон обставили такими моментами, що часто багато його положень нівелюються. Скажімо, створюють якісь додаткові ради при місцевих органах влади. Ну, міськраді, наприклад, в місті Суми, коли віруючі певної релігійної громади, маючи конституційне право проводити заходи публічні, вони повинні просити дозволу місцевої влади. Тобто оця неузгодженість між загальним документом, який, в принципі, то декларативний, можна сказати, він же ж не прописує конкретики. На основі нього повинна бути ціла низка інших нормативних актів. І часто ці нормативні акти, вони нівелюють те, що прописано позитивного в Конституції. Я хотіла б додати, що норми Конституції – це норми прямої дії. І обов'язково перші юристи повинні знати, що якщо записано право на життя, то воно повинні дотримуватися. І решта закону не повинні порушувати цю правову норму. Дай Бога не влада життя. Да.
Сьогодні називалося тут багато і плюсів нашого документу, є і мінуси, звісно. 2016 рік. Так, цього року Конституції ювілей, можна сказати, їй 20 років. Владиславе, що можеш сказати з цього приводу? Можливо, цей мікс цифр якимось чином позитивно вплине? Можна вносити зміни в цьому році чи ні? Так. Дуже хороший вопрос, і у мене є на це відповідь. Дело в тому, що число 20 само по собі дуже опасне. Двадцатка везде, где есть ноль, это очень опасно. Например, есть такие поверья, что мужчинам нельзя праздновать 40, потому что четверка – это число здоровья, а ноль – это число, которое либо усиливает, либо, наоборот, поглощает число, за которого стоит. Если мы говорим о числе 20, да, о возрасте Конституции, то Конституция – она моя. По китайской нумерологии есть очень четкая такая градация, что развитие идет по 7-летнему циклу. У женщины по 8-летнему циклу у мужчин. Ну, проецируя, скажем, это правило, можно сказать, что сейчас Конституция, по идее, должна стать взрослой. То есть заканчивается третий 7-летний цикл, это 21 год. Поэтому те перемены, да, те изменения, которые внесутся сейчас, они будут очень важными для Конституции. А вообще число 20 опасное в том плане, что вот в картах Таро 20-ка – это число воскрешения. На этой карте изображено пришествие, то есть встают люди из могил и поднимаются кверху. То есть вот то же самое должно произойти в нашей Конституции. Нужно полностью переосмыслить философию, потому что любой документ, который исключительно является декларативным, не имеет под собой почвы, основы философской, интеллектуальной, которая бы изучалась и давалась бы уже сначала в школах, в детских садиках, то есть нет общности определенной. Там, где нет философии, там, где нет, знаете, как интеллектуальной какой-то подоплеки, интеллектуальной основы, там не будет никакого смысла и не будет никакого результата. Поэтому число 20 интересное на самом-то деле. И я пожелаю разума и мудрости тем людям, которые будут носить изменения. Яких змін, можливо, ще нам недостатньо в Конституції для того, щоб вона була 100% довершена? Ну, хотілося б побажати при всіх змінах в Конституцію, щоб залучали фахівців до всіх комісій, які розробляють Конституцію. Це, по-перше, от, і хотілося, головне, скажімо так, сказати, щоб фахівці, тому що повинен бути баланс. Компроміс. Це документ суспільства. І тут треба і інститути громадянського суспільства відобразити, і владу, і права людини. Тобто все повинно бути зазначено в балансі в цьому документі. Тоді буде консенсус в державі, і тоді буде все врівноважено і буде спокійно. Ми сьогодні у студії вже згадували такий просвітницький аспект. Так, ось я не пам'ятаю, у 9-му чи 10-му класі до рук усі школярі беруть Конституцію. У 9-му, так, класі. Беруть до рук офіційний документ України. Як ми можемо змінити цю ситуацію? Ну, можливо, там не з дитячого садка. Але як цей просвітницький аспект все ж таки вводити в дію? Ну, я б хотіла сказати, що, по-перше, державі треба приділяти багато уваги дітям і давати такі навчальні предмети, які вони застосовуються до життя, елементарні. От треба людей навчити просто дотримуватись правових норм. Не можна тут перейти вулицю, бо є пішохідний перехід. Не можна порушувати якісь інші норми, бо є таке правило записане. Да? Є право на освіту, треба його дотримуватися. Є право на збори, як уже говорилося, да? Його треба дотримуватися. Тобто ці всі норми, от дітям треба розповідати про це. І тоді все буде добре. Тобто виховувати, що ми живемо і намагаємося створити правову державу. Правову державу, демократичну, в чітких правових нормах, і тоді буде все добре, тоді все буде зрозуміло, що тут треба так. І головне, що не може поступати президент так, а інший громадянин України по-іншому. Для нього є Конституція. Тобто цей документ для всіх повинен бути однаковий. Пане Іване, пане Владиславе, є що додати з цього приводу? Ну, справді, Конституція – це те, що стосується всіх. Це закон наш. Тому, щоб люди цей закон цінували, поважали, жили за ним, вони повинні також брати участь у схваленні цього закону. Вони повинні знати, що в ньому є. І от коли зараз йдуть оці дебати навколо прийняття, то мені здається, дійсно, ще раз наголошу, три моменти повинні бути відображені. Це наявність
ну, скажімо, назвемо її Конституційна асамблея органу, де будуть, крім парламентаріїв, ще фахівці, ще представники місцевої влади, ще громадські діячі. Але переважно професіонали за освітою. Тому що поет гарно, але коли поет починає прописувати правові норми, ну, то воно ж, скажімо, те ж саме, що той, хто шиє чоботи, починає пекти пиріжки. По-друге, повинна бути активна робота засобів масової інформації, роз'яснювальна, яка повинна чітко показати, для чого це потрібно, що це відображає, які принципи, як вони будуть реалізовуватися і так далі. Ну і нарешті це загальнонародне прийняття Конституції. Тому що дати Конституцію зверху, як ми їх назвемо, парламентарів, панами чи буржуями, чи як завгодно, але вони завжди будуть стурбовані своїми власними політичними інтересами. І тоді результат буде такий, як відміна кріпосного права поміщиками і царем. Вони відмінили так, щоб потім 30 років грабувати селян. Коли буде це винесено на загальнонародний референдум, десь там 3-5 ключових пунктів, по яких ми концептуально повинні прийняти цей закон. Тоді кожен відчує, що Конституцію, основний закон, свалила основна маса громадян. Вона приймає цю концепцію, вона приймає цей закон, і вона усвідомлює, що далі його очікує. І несе відповідальність також. Так, несе відповідальність. І що додати? Так, да, я теж скажу, возвращаясь к вопросу о образовании, возвращаясь к вопросу о, скажем, интеллектуальном понимании, бы хотел сказать, что вот ко мне сейчас очень часто обращаются люди, я заметил такую интересную тенденцию. Дети, рожденные после 2000-х годов, это совершенно другие дети. Им же совершенно другое воспитание, они совершенно по-другому воспринимают информацию. И когда мы говорим о образовании, в принципе, то я смело могу заявить, что система образования, которая есть сейчас, она полностью устарела, не подходит для детей, которые рождены после 2000-х лет. Все скучные лекции, все скучные уроки нужно полностью отменить, и 70% должны быть тренинги. Потому что если мы, рожденные в 20-м столетии, мы воспринимаем информацию, то дети, рожденные после 2000-х, они все воспринимают руками. Им нужно попробовать пощупать. Если мы говорим о том, как воспитать законопослушного, правильного гражданина, так пускай дети уже с 7 лет начинают писать свою конституцию класса. Пускай классы собираются и начинают писать конституцию школы или конституцию своего потока. И если таким образом будет проводиться образование, то есть полностью система, философия, опять-таки, философия образования, если ее поменять, тогда будет результат. А конституция, по сути, это отображение наших социальных норм. То есть то, что записано в конституции, это не то, что какие-то права граждан, это то, что имеет право человека. В основе гражданских прав лежат права человека. И эти права нужно давать детям уже с самого младшего возраста, и эти права дети должны понимать. Пускай они у себя в школе проводят некое заседание той же Верховной Рады, выбирая своего президента либо староста, пускай проходит все через навыки, пускай дети учатся принимать на себя ответственность, и дети учатся пользоваться своими правами и обязанностями, а не просто зашоренные приходят, получают информацию, зубрят, приходят дальше, пересказывают. Это уже все устарело, это уже никому не нужно. Просто трибуляцію. Да. Будемо підсумовувати нашу розмову. Питання таке два в одному. Так, чи є майбутнє нашої Конституції України? Тут запитання вже звучало. І що ми, як прості українці, можемо зробити для того, аби правничі норми, які закріплені у нашому офіційному документі, працювали не лише на папері? Пане Іване, вам слово. Я думаю, що є майбутнє в Конституції, тому що наше минуле, воно працює на майбутнє, воно показує нашу зрілість нашого народу в історичному ракурсі, його готовність до демократизації життя внутрішнього, до участі в управлінні. Але, звичайно, повинні бути створені умови для того, щоб цей процес розвивався не через бюрократію, не через суцільну корупцію, яка сьогодні здійснюється, а за більш широкого контролю з боку ЗМІ, з боку органів влади, з боку громадськості. Ну і ясно, що якщо не бути таким надмірним оптимістом, то повинна бути і змінюватися суспільна свідомість. Оскільки, ви ж розумієте, сьогодні яка в нас ситуація. Ми всі боремося проти корупції, а коли приходить чоловік, який ремонтує кран у вас в квартирі, то йому все рівно гривень 10, та хтось і дасть, а то й більше.
Тобто маленька, але корупція. Всі ми розуміємо негативізм такого явища, але на побутовому рівні це не засуджується. Тому багато таких питань, пов'язаних із ставленням до влади, із оцінкою своєї участі в державотворчому процесі, воно повинно пройти ще через масову свідомість. Ну, будемо надіятися, що події будуть розвиватися в позитивному для нас ракурсі, і зміни реальні будуть, але ми повинні активно самі долучатися до цього процесу, не чекати, коли нам запропонує Сполучені Штати, ЄС, Росія. Вони можуть запропонувати той документ, який вигідний їм. Тому що жодна держава не є другом іншої держави. Йде в умовах глобалістики, перетягування політики з одного регіону в інший, реалізація своїх проблем. Ми повинні свої права забезпечити для своєї держави з участю самих в розбудові цієї держави. Пані Вікторія, звичайно, що є. Є перспектива і є життя нашої Конституції і нашої держави. І треба брати зарубіжний досвід, і треба брати щось добре з зарубіжного досвіду, і все буде добре. І я хочу ще сказати, що от, у нашій Конституції є розділ, де записані обов'язки. І там записано чітко виконувати і дотримуватись законів і норм наших законів. От, оце головне для нас, і тоді все буде добре. Владислава. Можно долго рассуждать, хорош закон написан, нехорош, хорошая конституция, нехорошая. Важно осознать одно. Для того, чтобы принять ответственность за свою жизнь, за своих родных, близких, за свою страну, за свою малую родину, человек должен следовать своей внутренней конституции. У человека должны быть свои понимания, свое правильное понимание, свое сознание, свое место в жизни. И если этого нет, то никакие слова, записанные на бумаге, абсолютно этого не понимают. Поэтому я бы хотел всем пожелать того, чтобы ваша внутренняя конституция отвечала с общественным каким-то нормам, но и вы также не забывали золотое правило «сначала я». В этом нужно найти баланс, поэтому желаю всем гармонии и вдохновения и удачи во всех начинаниях. Шановні гості, дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні у студії прямої мови ми говорили про Конституцію України та її 20-річний шлях. Дотримуйтесь усіх конституційних норм і до зустрічі на телеканалі UA Суми.